Кіборги витримали, не витримав бетон. Україна згадує безстрашних захисників Донецького аеропорту, які 242 дні утримували литовище у протистоянні російській навалі. Серед безстрашних кіборгів і чернівчанин Анатолій Маркус, який під обстрілами, ризикуючи власним життям, здійснив півтора десятки рейсів, вивозячи поранених бійців з Донецького аеропорту. Історію героя, який попри контузію після повномасштабного вторгнення й далі став на захист України, дивіться далі у викладі журналістів ТВА. Воїни міцніші за бетон. Вони стали втіленням незламності, мужності та сили духу. Наприкінці січня 2015 року завершився драматичний епізод першого року війни з Росією на Донбасі – оборона Донецького аеропорту, яка тривала довгих 8 місяців – 242 дні. Захисників литовища за стійкість та відданість Україні тоді охрестили кіборгами. З Анатолієм Маркусом, одним з тих героїв, які до останнього стояли на захисті аеропорту, ми зустрілися у медичному закладі Чернівців, де військовий проходить реабілітацію. Розповідає, коли після Революції Гідності розпочалися бойові дії на Сході, не зміг стояти осторонь, тому пішов добровольцем на фронт. Служив механіком-водієм на МТЛБ, гусеничному броньованому тягачі. На одній з цих МТЛБ ми перші приїхали в штаб АТО в Краматорськ і нас зразу відправили завозити десант і вивозити поранених, проводити ротації. Так сталося, що коли ми привезли ці МТЛБ, то я почав вивозити 79-ту бригаду спочатку, зі мною був Микола Многодітний. І завозив 90-й батальйон 81-ї бригади. Дорога до Донецького аеропорту була наповнена небезпекою, згадує Анатолій. А кожен невиважений крок міг коштувати життя. У нас вийшло, що постійно треба було маневрувати. При одному з таких маневрів перед диспетчерською вежею ми налетіли, тому що їхали в суцільній темряві, без фар, попали на бетонні блоки. При цьому вдарився об броню носом, зламав носа собі. Але перескочили через ці блоки, висадили десант, забрали поранених. Однак на зворотньому шляху машина заглохла, і військові опинилися під прицільним вогнем ворога. Тоді Анатолій Маркус і отримав контузію. З 93-ї бригади хлопець був, Сідой. Позивний його. Кажу: Серега, що, беремо зброю, йдемо в башню Родину оборонити. Він каже: а поранені. Чекай, каже, зараз щось вирішимо. І по рації визвав евакуацію для евакуаторів. І так вийшло, що хлопці на БМП приїхали, кинули трос. Поки ми цепляли той трос, пролунав вибух і мене контузило рядом. Вибух пробухав. Я почав втрачати свідомість. Серега це побачив, мене почав засовувати в люк. І каже: давай, поїхали. Після 13 бойових виїздів до Донецького аеропорту у Анатолія Маркуса стався нервовий зрив, оскільки після поранення побратима йому доводилось самостійно виконувати бойові задачі попри небезпеку, яка чатувала звідусіль. А батальйон, де служив воїн, тримав оборону аеропорту до останнього. Загинув і наш медик Ігор Зінич з позивним «Псих». Йому дали посмертно Героя України, тому що він не міг покинути наших хлопців. Таке. Приїхав медик з 81-ї бригади, поміг перев'язати поранених, і втік. А наш медик не міг лишити хлопців, лишився до останнього. Самі крайні наші хлопці, потім вже десь після 21-го числа, коли був підірваний термінал перекриття, то хлопці попали в полон, і Ігор загинув, йому перебило позвоночник. У вересні 2015 року Анатолія Маркуса демобілізували. Та коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, усвідомлюючи, що обов'язок кожного – стати на оборону рідної землі, Анатолій повернувся на військову службу. Цього разу – до 107-ї бригади територіальної оборони Чернівців. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня. ТВА.